Доброго вечора. Нова Поділля. Випуск новин суботи, 6 липня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в нашому випуску про такі події і теми дня. Рятувальники напередодні святкування Івана Купала пояснювали відпочивальникам на березі Південного Бугу в Хмельницькому правила поведінки на воді. Вода – причина отруєння дітей в позаміському закладі відпочинку «Салют» Миколаївської області, де відпочивали 114 дітей з Кам'янця-Подільського. 7 переможців у 7 вагових категоріях чемпіонату Держприкордонслужби України з універсального бою визначилися сьогодні на фіналі змагань. 11 людей, в тому числі одна дитина, загинули на водоймах Хмельниччини від початку купального сезону. Про це розповіла провідний фахівець Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області Катерина Тимошенко. Аби попередити нещасні випадки, рятувальники напередодні святкування Івана Купала пояснювали відпочивальникам на березі Південного Бугу у Хмельницькому правила поведінки на воді. Подробиці в сюжеті Лесі Боровець. З метою попередження нещасних випадків на водоймах рятувальники роздавали листівки з правилами поведінки та безпеки на воді на території міського пляжу у Хмельницькому. Бувайте у воді, за буйки не запливаємо. Ігри, коли граєтесь в воді, можливо, потрібно дотримуватися правил безпеки, нікого не травмувати, не пірнати під людей, не хапати за ногу. Подам, будь ласка, листівки, де ви подробно почитаєте інформацію. Хмельничанка Вікторія не купається на міському пляжі ще з дитинства. Каже, колір води дещо відлякує, тому й більше до вподоби бази відпочинку з басейнами, де чиста вода, або ж кар'єр у Головчинцях з джерельною водою. У мене є маленька дитина, тому знаю, я ні в якому разі от в таких місцях купатись не буду, тому що, ну, по-перше, я посивію, якщо вона зайде в таку воду, і, ну, навіщо наражати себе на небезпеку. Річка, природа – це все класно, але якщо говорити про місто, то мені комфортніше поплавати у басейні, навіть нехай я за це заплачу гроші, але я буду знати, що там безпечно, там чистенько і все є на місці. А так вже, якщо за місто виїжджати, то Дністер, безумовно, може бути як варіант відпочинку. Це якась база відпочинку, який пляж більш-менш обладнаний, з пісочком, з рятувальниками, з катерами, от такі от речі. Дикий відпочинок, ну, взагалі не моє, якщо чесно. Купатися лише у спеціально визначених місцях радить провідний фахівець Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області Катерина Тимошенко. За її словами, у таких місцях є спеціальне обладнання для надання допомоги потерпілим, обстежене дно та позначені межі для безпечного купання. Не залишайте дітей без догляду, не запливайте за буйки, у стані алкогольного сп'яніння не заходьте у воду, довгий час не перебувайте у воді, щоб не отримати переохолодження, не пірнайте у місцях з головою, де ви не знаєте глибини, тому що можуть бути різні небезпечні предмети на дні. Також під час сильного вітру і відпочинку на матрасах слідкуйте за течією і за напрямком вітру. За її словами, на території області офіційно визначено та обладнано 15 місць для купання. В містах Хмельницький, Старокостянтинів, Красилів, Полонне, Славута, Ізяслав та Нітішин, села Головчинці Литичівського району, Пашківці Хмельницького району, села Устя, Гораївка, Велика Слобода, Кам'янець-Подільського району, село Вільшани Волочиського району та село Рудківці Новоушицького району. З 9 ранку до 9 чи 10 вечора працює на рятувальній станції міського пляжу Олександр Румок. Каже, на його зміні нещасних випадків не траплялося. Не заплав за буйки далеко. Є засоби оповіщення, рупорт, рація, якщо нарушають, як нарушають? Ну, запливають, чим більше дозволено, то сообщаємо на станції, вони попереджують по громкій зв'язі. Подивляєш людей, і, а якщо ні, то не слухається, яка людина, то на каті попливають і попрошують, що він виходить з води. Якщо стався нещасний випадок на водоймі, рятувальники радять негайно надавати допомогу до приїзду швидкої. Основні методи продемонстрував старший викладач обласного навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Олександр Масолов. Для початку він радить перевірити наявність пульсу та дихання у потерпілого. Якщо вони відсутні, потрібно починати серцево-легеневу реанімацію. Закидуємо голову трішки назад, можна підложити під шию якийсь валик, чи це з ковтини, чи з рушника, будь-що, якісь у нас є сторонні предмети такі допоміжні. Реанімаційні заходи складаються з штучної вентиляції легень і непрямого масажу серця. Потрібно робити 2 вдоха і 30 натискань. Такі заходи необхідно проводити до приїзду медиків чи появи самостійного дихання в потерпілого. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини.
Вода – причина отруєння дітей у позаміському закладі відпочинку «Салют» Миколаївської області, де відпочивали 114 дітей з Кам'янця-Подільського. Троє з них потрапили на лікарняне ліжко. Про це кореспондентам Суспільного розповіла начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Миколаївської області Лариса Бурденко. Вода за мікробіологічними показниками не відповідає вимогам Держсанпіну «Питна вода». І там виявлено ентерококи, що свідчить про забруднення питної води. Ну, це є дуже серйозне таке порушення, яке може призвести, як саме фактор, який може призвести до захворювання. Вчора було вирішено питання. Надано припис про недопущення використання даної води взагалі для системи і для про заборону проведення оздоровчого послуг в цьому закладі. В зв'язку з чим вчора вже за цим приписом керівництво відповіло, що вони вирішили питання, вони припиняють роботу свою і вже вивозять дітей. Наразі вчора вивезли 114 дітей ранком, коли ми були. Сьогодні я знаю, що в першій половині там 153. Тобто до завтрашнього дня, до ранку практично в нас, за даними, які дає нам цей підприємець, що там залишається буде десь приблизно 30 дітей чи 30-40, які повинні завтра теж від'їхати. Нагадаємо, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют», який розташований на Колбівському узбережжі, отруїлися 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецька Донецької області. 16 дітей того ж дня госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні. Сьогодні дітей вже виписали. Кам'янець-Подільська міськрада розірвала угоду із табором, і вчора діти повернулися додому. Сьогодні в молодіжному парку Хмельницького святкують Івана Купала, повідомляє заступниця начальника управління з питань молодіжної політики, молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій. За її словами, з 16-ї години там діє фудкорт, в 18 плестимуть купальні вінки, в 19-й розпочнеться концертна програма муніципального естрадно-духового оркестру «Купальські наспіви». В 20-й – театралізоване дійство «Зійди, сонце, на Купала». На 22-ю годину запланована купальська вечірка з діджеєм. Родинну екскурсію у неділю пропонує подолянам Хмельницький обласний художній музей. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, екскурсія присвячена Українському дню сім'ї, який відзначається 8 липня. Можна буде дізнатися про творчі реліквії та родинні таємниці українських митців. Початок екскурсії о 12-й годині. Це буде не просто нудна подорож залами музею, хоча й оновленою експозицією. Це буде інтерактивна гостина, в якій кожен з членів подільської родини знайде для себе активність. Танці, ребуси і інші загадкові цікавинки – те, що ми готуємо для наших подолян. Отож, відвідайте наш музей, просвіщайтеся та пізнавайте з нами сучасне українське мистецтво. 7 переможців у 7 вагових категоріях чемпіонату Держприкордонслужби України з універсального бою визначилися сьогодні на фіналі змагань. Як відбувалися змагання заключної частини чемпіонату – дивіться в сюжеті. Це поєдинок у вазі до 90 кілограмів поміж курсантом Хмельницької прикордонної академії Русланом Дацьком, він в білому кімно, та представником частини 2382 Романом Кошелем. У третьому раунді Руслан Дацько нокаутує суперника та достроково перемагає. Я готувався для цього бою, для фінального, тому що я знав, що я попаду іменно з цим учасником, тому що він так само крепкий учасник. Я готовий був, готувався місяць і готувався на те, щоб його нокаутувати, щоб не тримати бой до кінця раунду. Це дуже важко. Фіналісти чемпіонату Державної прикордонної служби України з універсального бою виконували два завдання – долали смугу перешкод та мали поєдинки з рукопашного бою в ринзі. За сумою балів у двох завданнях визначалися переможці. Смуга перешкод складалася з 10 етапів. Учасники метали гранати на влучність, бігли 100-метрівку, перестрибували рів глибиною 2,5 метри, долали лабіринт, двометрову стіну, сходили на балку східцями, стріляли з пістолету з гумовими набоями, якими озброєні наряди прикордонної служби. Стріляють з пристрою для відстрілу патронів з гумовою кулею «Форт-17Р». Кожен військовослужбовець зобов'язаний виконати, згідно настанови з фізичної підготовки в прикордонній службі, це вправа номер 22, загальна контрольна вправа на смузі перешкод. Для змагань вона трошки спрощена. Курсант прикордонної академії Денис Кухар здолав смугу перешкод за хвилину 17 секунд. Це
це досить хороший результат, але не кращий. Також курсант академії Огрінський Костянтин, вагова категорія до 65 кг, показав 1 хвилина 15 секунд. Це от на даний момент це рекорд змагань. Третьокурсник прикордонної академії Костянтин Огінський переміг і в рукопаші. У фінальному поєдинку у вазі 65 кілограмів він змагався з прикордонником Чернівецької військової частини Іллею Копченком. Курсанту, який займався тайським боксом, дістався суперник-борець. Так важкий, тому що він більше бореться, а це для мене моя дуже слабка ланка. Костянтин Огінський почав займатися унібоєм в академії і на першому курсі виконав норматив майстра спорту України. Для військовослужбовців це найкращий вид спорту, тому що ми загортовуємося на смузі перешкод, там біжимо, саме заряджаємо пістолет, стріляємо. І потім виходимо битися. Універсальний бій серед прикордонників запровадив генерал-полковник Віктор Банних, пам'яті якого і присвятили цей чемпіонат. Віктор Банних свій час займався таким видом боротьби, як самбо, дзюдо, рукопашний бій. Тому що він фактично всю своє життя з лейтенанта був в Китаї, Забайкалі і, як би називається, розвідником. Він дав добро і він підписав наказ по Державній прикордонній службі про створення спортивної команди Державної прикордонної служби. Крім Костянтина Огінського і Руслана Дацька, курсантів Хмельницької прикордонної академії переможцями стали Назар Луцьків з Чернівецького прикордонного загону, Олександр Журавський з Бердянського загону, Олександр Киселиця з Чернівецького загону, Денис Кухар, курсант Хмельницької академії, та Олександр Кошель з 10-го загону оперативного реагування Києва. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Наш випуск на цьому завершено. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в мережі YouTube, а всі наші матеріали на нашому офіційному сайті, на нашій сторінці у Facebook та в мережі YouTube. До побачення!